Блондинка з особливими прикметами шукає близької знайомості в цілях подружжя, починаючи не нижче від сотника. У разі невистачки може бути хорунжий, але інтендант. Чуєш, а що то мається на увазі під її особливими прикметами? Чи то є молоденька стирка, чи магніфіка, чи так собі слічна кобіта? Після Дереша вирішив узятися за щось більш гостросюжетне та пригодницьке. І нарешті прочитав Марусю Шкляра. Василь Шкляр – це один з тих унікальних сучасних українських авторів, які мають книжку, видану більш ніж 100-тисячним накладом. В даному випадку мова йде про «Залишенця» – книгу про повстанське життя Івана Черноусова, отамана Холодного Яру. Свого часу ця книжка мене так захопила, що я взяв у свого діда ще почитати Горліса Горського, а також відвідав Холодний Яр та місця, де гайдамаки та холодноярські повстанці мали свої партизанські засідки. Не те, щоб я вірив у дух предків чи енергетику, але щось жива було мене туди. Тому до Марусі в мене було упереджено позитивне відношення. Тим паче, що автор працював над книгою 6 років, так само збирав фактаж і дані, аби не помилитися у деталях. І тому таке чтиво, як мінімум, розширює уяву про наше минуле. Маруся – це книга про 17-річну дівчину, яка волею долі стала ватажком повстанців на Житомирщині у 1919-20 роках. Яке вона враження справляла на отаманів, як приймала рішення під час боїв із денікінцями та більшовиками, і взагалі чим жила між сутичками. Цього разу, на відміну від «Чорного ворона», текст є більш емоційно забарвленим та не підкріплюється цитатами з архівних документів та тогочасних цидулок. Очевидно, достовірних даних про Марусю існує не так то й багато. Звідси сюжет часто переключає вашу увагу з Марусі на інших персонажів, а авторській мові бракує атмосферності та стрункості. Зазвичай непомітний, оповідач все ж таки інколи виринає в тексті, аби щось роз'яснити, а подеколи й допомогти скласти певну думку про людей чи події. Вони, галичани, краще за тих дядьків у шинелях знали, що таке приватна власність. Вони були найдисциплінованішою армією у світі. Наймолодшою і найдисциплінованішою. Такі зауваги, з одного боку, спотворюють історичність роману, змушують думати, що для повної картини варто прочитати й інші історичні і більш об'єктивні праці на цю тему. Але з іншої сторони, така міфологізація подій робить сюжет епічно звабливим, патріотичним, а з Марусі викшталтовує таку собі Жанну Дарк, хоч і меншого за орлеанську діву Штибу. Щодо виринання оповідача, то він також з'являється, щоб анонсувати або натякнути на наступні події. І в цій книзі такі спойлери, як ніде, майстерні, влучні, непередбачувані і лише підхльостують інтригу. Власне, дуже хочеться сказати, що це пригодницька книга і що в ній вистачає жартів, особливо, коли Шкляр пародіює мову денікінців і її неможливо не читати голосом Подерев'янського. А я, знаєте ли, обожаю Гуцулов. Удивительно симпатичний народець. Ви не знаходите? Я їх і не шукав. Але жодна міфологізація тих пригод не приховає тих жахіт, що коїлися 100 років назад в українських селах і містах через намагання денікінців і більшовиків захопити Україну. Та й автор не ставить це за ціль. Від читання принаймні 2 сцен мене волосся дибки ставало. Чи от, наприклад, досить значну частину тексту присвячено дню, коли галицькі стрільці разом із петлюрівцями зайшли у Київ. І тут починаються просто шокуючі паралелі з Євромайданом. І настрій, і події, і особливості на кшталт появи провокаторів. Думаю, певно автор підкоректував текст, аби його таким чином актуалізувати. Але ні, Василь Шкляр сам казав, що текст був написаний раніше, а у нього самого мурашки по шкірі бігали від схожості Революції Гідності на події столітньої давнини. Дивно було, що це ніким не кероване стовпище люду дотримувалося бездоганного порядку. Ніхто нікого не штовхав, не наступав на ноги, не хекав у потилицю. Ніби всім керував якийсь вищий інстинкт, що прокидається у людях у час великої спільної радості і надії. Взагалі, щодо паралелей, завдячуючи художності саме цієї книги, складається стійке враження, що знай би ми свою історію краще на світанку нашої незалежності, певних бід, що їх доводиться знову переживати нашому народові, можна було б і уникнути.
Звісно, існує тут і любовна лінія, але вона така, ну знаєте, по-чоловічому зухвала, бентежно-міжрядкова, романтично-лаконічна і начебто другорядна. Але без неї Маруся не виглядала б такою жіночою, природньою, реальною. Врешті, без любові і книга не стала би повноцінним бестселером серед жінок. Закінчуючи, додам, що у Шкляра є оця магічна властивість розігрівати цікавість до сторінок нашої історії та бажання закріпити їх у свідомості, не забувати. І після прочитання Марусі ця властивість проявляється так само. Так, продовжуючи історичну подорож, виявляєш, що про ту саму Марусю існує ще текст-спогад сторінок на 40 у Клима Поліщука під назвою «Отаманша Соколовська». Але то вже геть інша розмова. Дякую за перегляд, з вами був Максим, підписуйтеся на мій канал, аби підтримати сучасну українську літературу та поширити це відео, аби країна знала своїх героїв.